та панове, вас зустрічає ВАКАП Anycon Cup 2018, а також наші партнери Федерація кіберспорту України, Asus ROG, магазин для геймерів номер 1 в Україні, Зона 51, мережа магазинів Комп'ютерний Всесвіт та магазин ZOT. За мікрофонами Андрій Паркер-Вальчук та Олександр Чершель-Харчук. І в нас перша карта першого півфіналу. Я також радий усіх вітати. Дуже цікава карта у нас буде. Дуже гарні піки. Як мене чутно, Олександр? Так, так, все добре. Все супер. Будемо чекати такої ж гарної гри, як хлопці, що грають на Житомирі. Дуже подобаються турніри. Дуже гарні піки від команд. Дуже цікаві герої на виконання. Будемо чекати чудової, красивої гри. Так, а поки що розбивається в нас смок. Чотири герої на топі, готові боротися. Тут Сларк є, можна підцепити його чи ні? Так, стан. Стан є у Ліни, але позаду. Дуже далеко вона знаходиться. Не мають тут чіпляти Сларка. А я хочу показати вард на нижній лінії. Тут бігає троль. Чудовий вардінг від Дайр. Мають вони забирати свою нижню руну золота. Тріант світить усю компанію, Дайр. Бачить Вінгу, можна ціпляти. Є у нього орби Веном. Дуже сильно пробивають. Дуже легкий супорт такий, але тікає. Є 4 тангуси, все в принципі в порядку. Так, поки що тихо. Ну що ж, будуть виджимати руну і ті, будуть по дві руни забирати, мабуть. Так, забирають на топі, на боті забирає Бадон. Все добре, 2-2. Ну, віджимають. Руни все поки що стабільно. Треба пройтися по командам, по пікам. Так, і за Дайр у нас буде грати Vengeful Spirit, Сларк, Абадон, Лішрак і Фуріон. Проти них буде виступати Віндренджер, Троль Валрот, Ліна, Джакіро і Тріант Протектор. Я хочу зосереджити увагу на нижній лінії, де троля залишили одного проти Абадона і Фуріона. Цікаво, хто тут буде більше фармити. Мабуть, все-таки Абадон. Фуріон грає з Блайтстоуном, має пробувати потоку троля. У мідлінії протистояння Лішрак проти Ліни, в принципі, воно більш-менш рівне. Допомоги ми тут від сапортів поки не бачимо. І, в принципі, тут все нормально. Дуже цікаво верхня лінія, де дуже сильна тріпла стоїть від світла. Віндренджер фармить, їй допомагає Джекіро і Тренд Протектор. Я нагадую, що Тренд – це один з найсильніших супортів на першому левелі. І Джекіро переміщається вниз допомагати своєму тролю, тому що дуже важко стояти одному проти таких сильних героїв. Так, от ми бачимо, дуже незвичайно ми бачимо, що стоять саме зараз вже така ситуація, що світло стоїть саме 2-1-2. Тобто не допомагають мід, що зараз, ну, популярно досить. Досить звичайна ситуація, але зараз ми бачимо вже Віндренджер. Тут трошки не змогла допомогти, Трен трошки просів, також і Венга. Венга намагалась зробити ТП, чогось відмінила, тут екшен на боті. Джакіро намагалась пробити Абадон, але закрились портами і добре, всі виживають. Поки що нема ФБ. Так, цікава розкачка Віндренджер. На першому левелі вона взяла Віндран. В принципі, можна було пресингувати Сларка з павершотом, але вирішили команди грати більш сейвово. І взагалі така розстановка 2-1-2 дуже популярна на час, тому що дуже мало зараз баунті рун. І в принципі роумерам, ну, нічого робити, так би мовити, по карті, якщо немає якихось сильних героїв, які можуть чіпляти. А, наприклад, ну кому тут можна допомагати? В принципі, Ліні в міду. У неї є стан, у неї є нюки. Віндренджер з тролем. З
Трентом не можуть, в принципі, особливо вбивати Вінгай, Сларк. Так, але тут принципі... просидає Абадон, тут щит повісив на себе, тут же Кіро дуже отримує бойно. Бойно, йому Трент допоможе, хіл є, Трент чогось вник свій екшен там проходить. Все ж таки є ФБ, Троль забирає все ж таки Фуріона, тут ще застане Абадон, але повинен виживати. Так само на топі, Венега майже вмерла, так, загнали її. Навіть ПТ-2 не соромляться. Редіанти заганяти так далеко опонентів. І ЄФБ саме для троля. Це дуже важливий момент. І що ми бачимо по першим хвилинам гри? В принципі, по кріпстатам усе рівно йде. Йдуть обидві команди. Трошки краще можна сказати, що хто стоїть. Ну, в принципі, ніхто. Супорти не забирають особливо кріпів. І яка цікава стадія піку у тому сенсі, що світло собі забирає, по-перше, дуже сильних героїв на початковій стадії гри. А Дайр беруть, наприклад, Сларк і Вінга. Ну, така дабла, яка не може, в принципі, нічого протиставити не Віндренджер, ні Трінту Протектору. І, в принципі, вбити вони нікого не можуть. Дуже гарний вибір взагалі Трінта проти Сларка. Сларк зараз дуже метовий керрі. І чимось потрібно від нього сейвитися, тим часом помирає Сларк. Нічого собі, який екшен у нас на карті. Так, Сларк підставився. Так, я сходен з тобою, дуже він метовий, але ми розуміємо, наскільки він слабий зараз. Йому треба тріпла, щоб він гарно себе показав. Вінгу теж заганяють, вона постійно без КП, ми її бачимо, вона в ніт зараз перетягується під смаками. Соло смок, намагається тут допомогти, Ніну побачили, Ніну може зачинити, але дуже далеко тімейти. І так... Помер Сларк, помер це дуже важливо, бо Троль вже має рахунок 1-0-0, а Сларк 0-1-0. Тобто ми розуміємо, що Троль зараз вже перемагає. Сларка також Троля намагається тут пробити, в нього це непогано виходить. Ну, ситуація в нас все ж таки складується непогано, саме для світла, хоча перше місце по нетворцу в нас займає саме Лішак, 24-7. Взагалі дуже непогано фармлять і Дайр, і Радіант, але треба відмітити, що коли ти ставиш Сларка на легку лінію, це зараз саме так і роблять, хочу підмітити, що інколи його ставили і у мід-лінію, йому потрібен сильний супорт. До таких зараз можна віднести, наприклад, Варлока. А тим часом помирає Абадон, дуже сильно на нього нападають, пресингують цього Абадона бідного. Пішов від нього Фуріон, майже не допомагає і вмирає. Так. Загинули тільки що в нас оба кори, і Сларк, і Троль. Все ж таки загинули. То ще Вєнга, страждає Вєнга, це вже подвійне вбивство. І вищу серію отримує вже ВР-ка. Тут Сларк опиняється дуже агресивно, він зіграв. Тут можливо Трента можна буде забрати. Так, стягується сюди Лішрак. І це вбивство для нього. 4-3 в нас рахунок. І дуже непогана ситуація в нас складається для... Верки, хочу сказати, 3-0-0, все ж таки вона має рахунок, 0-2-1 Сларк. Сларку дуже поки що важко, але ми розуміємо, що цей Сларк повинен своє винести. Тут Троль дуже, вони агресивно йдуть за цим Абадоном, є ще замедлення, але не виходить. Абадон все ж таки дуже тяжкий герой, щоб його вбити. Можна побачити, що в принципі Дайр повинні непогано дратися у мід стадії, але не можна ні в якому разі провалювати такий. Взяли вони Nature's Prophet і Vengeful Spirit. В принципі, це така заготовка, схожа на Virtus Pro, вони там також грають із саппорт Фуріоном. Так, тут вихід на Фуріона, тут допомагає Сларк, Трент може зараз загинути, так, Трент загинув, ВР-ка чи варто так розмінюватись, вона може також залишитись, так, забирає вона Фуріона, залишається одна проти двох, мідрейндж буде через 3 секунди, стана там немає, ВР-ка може себе далі почуватися спокійно, в неї все дуже добре тут, і що ж вона буде робити далі? Стоїть дуже гарно тут верцик. Боже, як вона фармить, в неї все тут причудово. Вона має 28-10, ми розуміємо, що це дуже гарне нетворство, враховуючи, що і по вбивству вона йде 4-0-0.
Троль, в свою чергу, на боті, намагається далі проганяти тут Абадона, в нього це дуже гарно виходить, тут вихід на ВР-ку, буде за... ні, не виходить кинути стан, Тарента теж не знайдуть, Ліна в цей час фармить ліси, тобто Лешрак, ми бачимо, він бігає по лайнам, намагається десь допомогти, а Ліна в свою чергу фармить, побачимо пізніше, хто з них прав. Так, Фуріон перетягується на бот лінію, тут... Джакіра, троль вгризається в Абадона, у Абадона 5 левел. Абадон повинен вмирати, так вмирає Абадон, троль робить ТП. Джакіро вмирає, це розмін 1 в 1. Але зовсім непогано для сил світла, все ж таки 7-5 вони мають рахунок по вбивствам. Тут ще Сларк 5 левел, в нього проблеми, паунс робить, повинен врятуватись, але буде ще один повершот. Ну майже зацепили. 2000 золота перевага саме у світла. Взагалі, що хочеться сказати, що Дайр має зараз грати більш сейвово. Вони так намагаються давати відсіч супротивнику, але видно, що боротися на ранній стадії їм майже неможливо. Дуже сильно давить світло, у них є стани, у них є нюки, і в принципі вони можуть зараз виграти усі свої лінії і активно проводити мід-стадію із смоками, завардити ворожий ріс, не давати Сларку фармити і продовжувати свій пресинг. Так, в свою чергу Ліна дуже її тут заганяють, буде ТП від Фуріона, не повинні її тут відпускати. Ліна, ну так, загинула тут Ліна, але трошки часу виграла для команди, все ж таки гнали з неї в 4, а в цей час забрали Вінгу. Так, звісно, за Ліну отримали більше, але час вона, повторюсь, виграла для команди. Дуже складно буде пушити, незважаючи на те, що у вас є Лішрак, але проти Трінта це найкращий такий герой на захист. І що ми маємо? Те, що у Дайр мало пушу, незважаючи на Абадона, також, в принципі, якщо вони в п'ятьох будуть збиратися, то будуть швидко падати Т1. Але на захисті світло дуже сильне, і пробити їх захист буде дуже складно, в принципі. Так, тим часом Лішак намагався пробити тут ВР-ку, все ж таки хочеться зірвати з нею стрік, але не виходить, ВР-ка виживає. Яка ж погоня тут за цей Віндрейнджер діє на карті, але все ж таки вона виживає. Вихід на Ліну зараз буде, заходить в спіну тут Вєнга, заходить Лішак, будуть намагатись підцепити. Так, є стан, Лішак також дає стан, тут же і Фуріон, ми бачимо наскільки цей Фуріон актуальний зараз, він дуже корисний для команди, він завжди є, дає екшен, він рятує, допомагає команді, ми бачимо 3-3-4 в нього рахунок. Поки що цей Фуріон робить гру, саме для тьми. Угу, зараз йдуть Дайр по міду, вони можуть заходити і пушити Т1, поки немає ліни, немає сильного відпушу, можна брати ентіф і заходити, дуже швидко можуть втратити вишку світла, намагався, здається, відхилити Трієнт, але цього дуже мало. Приходить Вінга і дуже швидко падає Т1. Ви подивіться просто на це. Є опсу Вінги, потрібно залишити тут, щоб бачити проходи. Тим часом майже запушили Т1. Світло може тут померти, а Абадон починає боротися. Приходить Трієнт, приходить Лешрак. Намагаються допомогти. Як же мало ХП у троля, як же мало ХП. Він манцює у лісі. І стан! Вбивають, мінус троль. Джакіро намагається втекти. У нього він лесь є. Спрути намагаються закрити. Ультує Лешрак, але не можуть. Трієнт може померти. Та є очімейт, як же підставляється світло. Помирає Трієнт, Джакіро намагається щось дати. Дає Абдол Брест. Тепер може загинути Лешрак, він загинув. Віндрейнджер немає в неї відрана. І це смерть. Гарний бодіблок. Куди йде троль? Коли йде троль, він може померти. Відміняй ТП. Не відміняє ТП, він хоче боротися. Тут три героя. Непогано. Троль може померти. Але немає мани у Vengeful Spirit. Троль має втекти у ліса, повертається Джакіро. Бігає Ліни. У Ліни є ультимейт. Майже є Shadow Blade. Можна піти просто розрядити ультимейт
у Фуріона або Абадону, у якого вже немає ультимейту. Тим часом згори вже пушить Сларк. Його повністю відпустили. Світло дає йому дуже багато пространства. Так, не змогли забрати троля другий раз. Щось там троль зміг все ж таки з прутів вийти. Є в нього сокирка маленька така, цікава, яка дуже гарно працює проти Фуріона, всім я раджу. Але все ж таки побилися гарно. Побились дуже гарно саме сили тьми, відбили всю перевагу. Зараз перевага 1000 голди саме за ними. Трента дуже гарно вони змогли тут підчепити. Стан, спрути, стан лішака. І він вмирає. Дуже просте, швидке вбивство саппорта. І цікаво тут стає питання, все ж таки Сларк, зможе він повернутися? Ми можемо переходити на загальний капітал. Ми бачимо, перше місце займав нас саме Єшрак, 5600. 5600 також має і Ліна, вони зараз воюють за перше місце, в них в обох все добре. І дуже схожі саме лідери. От скажи, Андрій, саме тобі, який лідер взагалі тобі більш здається зараз цікавиться, саме Лішак чи Ліна? Взагалі, Ліну я вважаю більш сильним мідром. Але чому? Тому що Лішрака можна ставити і на четверту позицію, і на третю. Так грають і Наві, так грають і Віртус.Про. Але тут ми бачимо, що Дайр хочуть саме йти пушити, вони хочуть постійно битися. Вони змогли вибити трохи простору для Сларку. Тут гоняться за Вінрейнджер, знаходять Джекіро, Джекіро жертвує собою, дає Долбрес, ну і швидко тут помирає. Ліна у лейтгеймі, я продовжу, буде сильніша, набагато сильніша за Лішарка, я вважаю. Але зараз, на такій стадії, коли Файршторм має отримати багато спейсу, у нього скоро вже буде Shadow Blade, Лішрак є гарним вибором. І на драку. Ми бачимо, що він дуже багато робить. У Ліни є Shadow Blade, вона активує хасту. Може зараз бути якийсь заміс у міді. Так, буде намагатись вона бити. Тут дуже багато суперників. Треба її обережно. Стан. Німо, треба просто бігти. Бігти, врятуватись. Ну, то була ВРка. ВРка теж може допомогти. Бачимо Мамелшом. В неї все досить непогано, вона теж може вже соло вбивати. Якщо вона гарно дає перший скіл, гарно дуже зв'язує, це вбивство. Можливо, це навіть 100% вбивство. Лішак збирає собі юг, Ліна ще Б, ми бачили, не вийшло в неї його реалізувати зараз. Але в цілому в них в обох дуже непогана ситуація. Ліна 1-2-0. Лішак, в свою чергу, має рахунок 4-1-6, він пушить. Бачимо Фуріон, те, що підкреслював Андрій, бо він сприяє все ж таки швидкому закінченню цієї гри. Можливо, троль тут стоїть на лісу, хоче зібрати собі БФ, але через БФ, ну, буде намагатись фармити. Ми розуміємо, що саме світло буде намагатись все ж таки цю гру затягувати. Затягувати якомога більше часу. Тролю чому ще буде простіше з БФом, тому що, по-перше, ти маєш завжди вирізати спрути, тебе будуть намагатися закрити, плюс швидко вбиваєш шантів, і якщо ти не бачиш Сларка, або він пішов в ультимейт, ти можеш продовжувати бити і сплешом його чіпляти. В принципі, БФ це такий дефолтний айтем для троля, і я хочу відмітити вардинг, тому що подивіться на ці чудові варди відьми. Просто відьма бачить усі проходи. Усі важливі місця. Що бачить у нас світло? Бачить руну, бачить проходи на Рошана. Ще один захисний вар, в принципі, дефолтний. І що? І все здається. Тим часом вбили Віндренджер, ну це було не тяжко зробити. Сларк, плюс Лешрак, є стани. Троля ловлять на молні, але нічого йому не зроблять. Стоїть на пасиві Трієнт, який не качає третій. Нічого собі, оце так розкачка. Нарощує тим часом... В якому випадку Трента знов забили на топі, Тренту погано. Так, підкреслюю, що ти не вкачає він армор. А це важливо, важливо все ж таки можна підчепити десь, врятувати. Саме підчепити за життя і врятувати свого тіммейта Сларк. Де він ліз? Хоче, можливо, вийти. Ні, тут не виходить. Тут його тімейти на боті ламають Т2 вже. ВРК, Джекіро готові дефати, але наскільки це вийде, все ж таки Абадон дуже він плотний. Тут ще й домінатор в нього є. Фуріон теж допоможе.
Як же важко буде тут депати, але команда фармиться, Трой хоче фармити, все ж таки БФ він планує собі взяти, і Т2 повинні вони віддавати, Лішак йде далі, тут щоб не підставити чи не загинути, Ліна сюди теж робить ТП, вже 4 герої, одразу Лотар, буде можливість драка якась. Продемонструвати себе, показати Ліна, зараз себе зможе, є лакуна, Верка вже підчепила там. Куріона на ультимейт, але не виходить. Він ходить забрати ой-ой, Лагуна. Лагуна Флоу Абадона в результаті робить. Лешрак піднімає себе в дюл. Троль врізається, але скільки магічного демеджу. Троль не зміг. Не зміг забрати Лешрака тут. Лешрака підсейвив Абадон. Це мінус 4. Джакіра залишається одна. Була макрепіра, але не змогли. Лагуну потратила Ліна в ультимейт Абадона. Тим самим вона його врятувала. Троль не може боротися, в нього лише БФ. Віндрейнджер теж загубила свій ультимейт ще до початку драки. Ну і Трент, само собою, сам не може. Не може поки що боротися. І це вихід на Т3. Є Діаболіки у Лішака, є Тренти. І дуже швидко вони зламали Т3. Виходить на барак. На барак. І казав, наскільки повинна падати. Так. Чіпляються Бадон, але навряд чи його тут вб'ють. Фуріон витратив спортив, вже майже є у нього ультимейт. Тим часом помирає Трієнт. Можуть вбити троля, швидко помирає троль. Марк, лоу хп, але в ультимейті Ліна намагається жити. У неї фул хп, Бадон, ультимейт. Джакіро, лоу хп, забирають Лішрака. В принципі, непоганий кіл, але розмін мідера на першу позицію керрі і Трієнта. І хочу відмітити по білду Трієнта. По-перше, він максив, по суті, максив інвіз. І майже набрав лівінг армор. Питання, чому? Ми бачимо, що світло має затягувати гру. Зараз така мета, яка лейтгейм дуже, ну, дуже сильний лейтгейм зараз. І, в принципі, руни цьому підтвердження. І коли ти граєш за Трієнта, всі очікують від тебе лівінг армору. Ти маєш сейвити і вишки. Із тих героїв, та сама Ліна, вона дуже слабка. В неї ще навіть немає Юла, як її сейвити? В принципі, ніяк. І остання надія на це Трієнт Протектор, який лише зараз бере перший рівень Лівінг Армору. Ось такі справи. Ми чекаємо все ж таки від Ранта, не зовсім, що він буде поповнювати здоров'я товарам. Тут він більш бойовий такий, вони брали акцент, щоб він міг боротися якось з опонентами. Вони беруть агресію і троля, який буде фармити. Тобто в них є задум, який повинен в себе брати те, що Трент повинен не дефати, не хілити, а саме боротися. Тут вихід можливо буде драка якась на Рошані, але бояться обидві команди, хоча 6 тисяч переваги саме за тьмою. Тобто і рахунок побив сам 24 на 11, та й бот вони забрали. Казарму вже мечники, це дуже велика перевага. Угу. Зараз ходять команди біля Рошану, Абадон тут використовуючи домінатор, почекав Рошана. Ну, активний вардинг проходить у команд. І в принципі, хочу відмітити, що стратегії та у команд схожі. У них є один керрі, дуже сильний. Це або троль, або сларк. І 4 герої, які грають на нього повністю, в принципі. Що ми бачимо? Дар спочатку просідали, але вони дали достатньо місця для фарму своєму сларку. А троля спочатку почали дуже сильно просінгувати в офлейні цим Фуріоном і Абадоном. Тому, в принципі, стратегії схожі у команд, але краще трошки реалізовує зараз Дайр. Так, і все ж таки це вихід на Рошана, будуть забрати Рошана тут, мах. І що, Дайр, зможете забити? Так, боротися тут ніхто з ними не буде. Прекрасно це розуміє Серський Радіант, але не заходять, забираю собі Єву саме Сларк, він зараз бойовий хлопець, він може боротися, він може вбити зараз в соло майже будь-кого. Я хочу акцентувати увагу ось твою на Абадоні, в нього є такий дуже важливий артефакт вже Алібарда, тобто ми розуміємо, або він Дренджер, або Троль, в драні не зможе зробити нічого, якщо дати цей чудовий артефакт. Лішак, підбирай собі руну волшебства, тим часом магії. Тим часом Magical Spirit вже має гем, потрібно його віддати Абадону, у нього є слот і
Vengeful Spirit дуже швидко помирає, в принципі, Абадон жирний танк, потрібно перекласти все ж таки ЄМ. І дуже швидко пушать Дайр, вони заробляють багато золота, 8к переваги на 23-й хвилині, я, це дуже багато, я у цьому впевнений. Трака за медлінію, Ліна тим часом чіпляє Лішрака, має померти, помирає Лішрак, лап, заходять 3НК, він має що померти, тим часом вмирає НК. Помирає також Трієн, і дуже гарно зараз деруться світло. Чіпляються Абадона, замідляють його. Повільнення, 40%, Абадон юзає на себе потушил, наздоганяє його толь. Що ж робити, який ж живучий це Абадон. Скоріше за все заберуть його. Дуже-дуже гарно ж зараз подралися. От підсумки бою ми бачимо, скільки урону внесла Віндренджер, скільки урону вносять кори. Так, троль майже нічого не зробив, але в принципі і цього було достатньо, зрозуміло, він лейт керрі. А тут у нас вносять урон, саппорт або ж офлейнер, я точно не можу сказати, тому що в принципі фарми крутої той, ну скоріш цього офлейнером тут була фура, внесла багато демеджу, і багато демеджу вніс Сларк. Дуже сильно не вистачило Лішарка, якого першим вичепили, це дуже важливо. Так, все ж таки дуже гарно саме Діна підчепила цього Лішарка, він нічого не зміг зробити в дракі. Ми бачили прекрасно, як зв'язала ВР-ка, Аліна підтримала її та забрали. Так, звісно, забрали Трента, ми бачили чудову реалізацію Фуріона, саме Окіда. Буде в нього ще й БКБ, і тут буде все одно проблем, все ж таки нема боту для Радіантів. Також вже ця була боротьба саме за мід. За мід це далеко зійшли, в будь-якому випадку є перевага. Для Дайр вони, ну якщо загуляють ще одну-дві драки, вони можуть вже і програти. Помирає троль, тим часом ловлять його, Сларк! Дуже швидке вбивство, і Сларк юзає ультимейт, щоб вижити, він рейнджер, гарний повершот, але цього мало. Так, бачили ми це вбивство, і дуже важливо тролю зараз зібрати БКБ, в нього трошки для нього залишилось, буквально якусь 1300 монет. І якщо забрали троля, байбека в нього нема, можна... Ще раз спробувати, можливо, вийти в мід, буде дефати Алоходенс. Але чи вийде тут за ліною коняця, піднімають дюл, став. Є стан, але таймік не зловили. Тут і Джакіра допомогла, все ж таки Ліна буде жити. Ну важко, важкувато буде тут заходити. Троль вже ось-ось з'явиться. А чого Трент не лікує казарму? Казарму магію, чогось відспить не хоче лікувати в цей час. Команда далі в смоках, перетягується на топ, заламають зараз тут шрань, це дуже важливий пункт, треба не давати. Подивись на цю кількість інців. Так, дуже їх багато, згризають вони тут Т2 і підуть армію, а їх вбивати, ну так, точечно, так, макропіра пішла, непогано, там ще Ліна може допомогти, павершот. Ну, потрошки повинні забрати, але це три пади. Але є тренд, ультимейт Абадона пішов. Ну, відефали. Як же вони багато тут грошей заробили, мабуть, на цих трендах. Дивись, зараз Джакіро втратив макропіру. В принципі, можна зайти на Рошана. 25 хвилина, віддайте Рошана Сларку або Лішраку. Краще Лішраку, тому що Сларк і так не може загинути, в принципі. Якщо не постаратися сильно, але Шрак... повністю ігнорує БКБ. В нього вже є Bloodstone, і можна зараз зібрати БКБ і заходити, вигравати цю гру. От зараз ще немає Рошана. Треба дочекатися слідучого і зайти, забрати мідлінію. Поки що не можна дратися 5 на 5. Потрібно вичіпляти, от як вони робили з тролем, і у якого вже є, до речі, Battle Fury. От тут шукають, бігає Фуріона, є БКБ, у нього є Орчід. Вони можуть прилітати у будь-яку частину карти і, в принципі, вбивати. Зараз потрібно зібратися з основними артефактами команді Дайр і піти знищити Алоха Денс. Забрати мідл, забрати топ. Взагалі перша ціль тут, я вважаю, це мега-кріпи. Це буде дуже важливо. Єдиний, хто може дефати, в принципі. Ну, дефати можуть всі, але, в принципі, це вигідно тролю. І потім, коли буде маленький БКБ, вже дуже тяжко буде сперечатися із Лішарком у драках. Розбиває тим часом смоку міду. І так. у трьох зараз йдуть. Зараз тільки Рошан загубив Аєї свій Сларк, в нього є БКБ. Треба, мабуть, справді чекати наступного. Зараз боротися буде важко, хоча, звісно, що ти підкреслював, якщо знайдуть вони одного якогось героя,
Тут вони шукають Лінус, у Сарка є ДМ, його можна теж вбити, чого б ні. Зараз Ліна дає стан, але вона не бачила, мабуть, що там ДМ, і повинна вмирати головне. Це помилка, помилка від Ліни. ВКБ типу, ау, дуже багато урону не вистачає, помирає Ліна. Так, це помилка від Варта. Локаденс трошки вони підстали з Макрапіра, по Нішаку, Нішака Дюйюл. Ну, Нішак виживає тут виживає. Ну, вмирають, вбивають корів. Так, Сарк шукає, Фуріон завжди допомагає. І важко все ж таки якось фармити саме Алохаденс в команді, бо... Щось вони просідають дуже мобільні герої. Ми підкреслюємо це не один же раз. І це вихід на те, трів в міду. Намагаються дефати Алохаденс. Але не вистачає саме Ліни, яка от тільки що так загинула. Ми бачимо, що вона намагається, і тут почіпляються Бадона, знаходять Віндренджер, чудовий стан, там також від Джекіра, дуже велика драка, довольно починає нарізати. Ларк може загинути? Ні, він юзає ультимейт, знаходить, тим часом помирає Трієнт, зараз ж буде Ліна, помирала також Венджер Спіріт. Мало ХП у Алохаденс, але вони можуть кінці відхилитися, але втратити мід-лінію, дуже тяжко зараз буде дратися. Віндренджер немає у неї Віндрана. Це буде мінус мідл. Походить Джакіра, лоу ХП, добити Ліна, повертається у драку. Як же вона намагається вбити Фуріона, помирає Фуріон. Живе Віндренджер, дуже мало хітпоінтів. Дає повершот, в принципі, 12 тисяч переваги вже за Дайр. Вони непогано подралися, вони багато забрали, треба забрати оцей ще барак. І все, в принципі, у них буде добре. Що там по Рошану? Ще трошки так. Залишилось. Так, в будь-якому випадку це впала ще одна сторона, можу сказати. Тут казарма магів залишається, вона теж впаде. Так, в неї небагато життя. Тренд її може встановити, все, вона буде фулова. Але це ж не той барак. Вже двох сторін нема, можу сказати, спокійно. І 12 тисяч переваги. Це дуже велика цифра. Зараз дуже важко буде це комбекнути. Тролю треба багато артефактів. Він просидає, його закривають, його кайтять. Важко зараз тролю. Так, він рейнджер може наносити шкоду якусь. Можливо, Сларка буде намагатись підчепити, але в нього є БКБ. Так, знайшов Сларку цю команду, дасти дуже пізно. Тут вони щось загинути можуть. Ліна, БКБ, Лагуна, але ультимейт пішов від Сларка. Сларк виживає, Ліна, як же їй боляче. Вона вже все вкастувала. БКБ закінчується, поки не... Хто ще не загинув, ВРК піднімає двіх троля, троль повинен йти в драку, не встигає БКБ юзнути, загубив тут і треть вже здоров'я, загинула вже Ліна, загинув Трент, Джекіру теж затикав тут Сларк, загинула ВРК, підчепили її, залишається один ніж троль, БКБ в нього нема, і як же погано, пишуть там, я дійсно схвильований Трент. Піднімає вюг троля тут Лішак, стан задіяний, гарно, тут в спину вже залітає Фуріон, урна пішла, троль вмирає, БКБ в нього буде, коли буде БКБ, 40 секунд, є в нього байбек, але пише ГГ, ну добре, зіграно 30 хвилин з часу, 15 тисяч перевага, і це перемога саме ми. Ну, яке виконання чудове, просто ми бачимо від пітьми, дуже сильні герої. Спочатку вони просіли трошки на early стадії, там були дуже сильні супорти від команди Алохаденс. Але все ж таки сильно змогли камбекнути пітьма, не те, щоб з великої переваги від світла, але вони зібралися, вони зробили дуже багато смок-гангів.